Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо! В ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете дивитись нас на телеканалі UA Миколаїв та переглянути запис програми на сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 18 вересня, п'ятниця, на студійному годиннику 17.20. У студії Ганна Стаднік, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, у цій порі працюємо наживо. Телефон студії 769240, код міста 0512. Громадська організація «Місто Сонця» провела онлайн-опитування серед жителів Миколаєва, аби виявити найбільш критичні кліматичні проблеми міста. Опитування тривало майже місяць і завершилось 14 вересня. Отримані відповіді стануть основою для проведення інтерв'ю з кандидатами на посади міських голів та політичними силами під час виборчої кампанії восени 2020 року, щоб визначити, яким чином вони планують боротися із виявленими проблемами та якою буде кліматична політика Миколаєва на найближчі 5 років. Про це в себе на сторінці у мережі Facebook повідомила координаторка громадської організації «Місто Сонця» Наталя Ришкова. Тож, тема сьогоднішньої розмови – кліматичні проблеми міста, які пріоритети. Разом з гостями студії, а це кандидатка технічних наук, доцентка кафедри екологічної хімії Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Інна Тимченко. Вітаємо вас, пані Інно. А також координаторка громадської організації «Місто Сонця» Наталя Ришкова. Вітаємо, Наталю. Доброго вечора. Ми будемо з'ясовувати, які кліматичні проблеми миколаївці називають критичними, шляхи покращення екології міста і що заважає Миколаєву адаптуватись до зміни клімату. І перше питання таке. Розкажіть, будь ласка, детальніше про проведене опитування, мета та чому виникла необхідність його проведення. Будь ласка, хто почне? Пані Наталю. Українські міста все частіше потерпають від наслідків глобальної зміни клімату. Це і теплові хвилі, і потужні зливи, повені, аномальні температури, погіршення якості питної води, інші екстремальні природні явища. Це руйнує міську інфраструктуру, погіршує здоров'я мешканців, порушує рух транспорту і є причиною збоїв енергопостачання та постачання води. Тому є актуальним зараз питання, порушити питання адаптації та протидії зміни клімату саме на рівні міста, тому що міська влада відповідає за дії, за конкретні рішення в своїй громаді. І також ми хотіли з'ясувати найкритичніші проблеми кліматичного характеру, виявити їх, щоб висказати ці вимоги до міської влади, які першочергово повинні вирішуватися проблеми. І насамперед те, що у нас в жовтні будуть проведені місцеві вибори в місцеві органи самоврядування, тож саме час нагадати тим, хто хоче керувати нашим містом, про те, що у нас є екологічні проблеми, які потрібно вирішувати, не відкладати на потім. Це питання першочергові для всього цивілізованого світу. І те, що зараз Україна також активно обговорює залучення до Європейського зеленого курсу, це також є знаком того, що дуже скоро на рівні міст мають відбутися зміни. І ми хочемо, щоб кандидати в депутати від політичних сил та кандидати на посаду мера взяли на себе відповідальність зробити наше місто комфортним, безпечним і зеленим. Зрозуміло. Пані Інно, є що додати? Я думаю, що це опитування, воно навіть було і важливо з тої точки зору, щоб, можливо, для тих, хто не задумувався про якісь проблеми,
то мав змогу проаналізувати ситуацію і, ну, проходячи опитування, і задуматися над тим, над цими проблемами, поспостерігати за своїм містом, і особливо це стосувалось, наприклад, молоді. Mm-hmm. І ми подібне опитування проводили серед студентів, також їм була поставлена мета написати, що б вони змінили в власному місці, і які б, якщо б у них були фінансові можливості, наприклад, які вони реалізували заходи, і можна з цими результатами познайомити. Угу. А скажіть, будь ласка, які питання ставили і які критерії були оцінювання цих питань? Критерії оцінювання були шкала бальна від 1 до 10. Питання були розділені на блоки. Це елементи екосистеми, тобто забруднення водойм, атмосфери, проблеми зниження водності річок, це питання транспорту, відходів, питання енергоефективності, це все було розділено на блоки, озеленення, віоінфраструктура і взагалі громадський транспорт, екологічні види транспорту і екопросвіта. Угу. І я так розумію, що результати опитування вже є. І тоді назвіть, будь ласка, які найкритичніші проблеми окреслили респонденти? Так, згідно опитування, можна на Фейсбуці, на сторінці ГО «Місто Сонце» подивитися шість таких проблем, які були визначені нашими містянами як найкритичніші. Тобто це забруднення водойм, відсутність велоінфраструктури. Цілих три проблеми з блоку відходи. Тобто, і це, до речі, збігається з думкою молоді і студентів, які, тобто, вони на перше місце навіть висунули проблеми забруднення сміття, відсутності сортувальних ліній, сортувальних баків і критичний стан нашого сміттєзвалища і забруднення атмосфери. Щодо цих проблем сміття і так далі, ну, ми бачимо, що в принципі до тих проблем у нас достатньо приділяється їм увага. Тобто воно постійно на слуху, ми чуємо про необхідність сортувати і так далі. Але, от, наприклад, студенти, вони в своїх таких записах, вони посилалися на досвід інших міст, де вони бачать так, що ці проблеми вирішуються. А в нашому місті, наче увага до них прикута, але, як показує опитування, вони недостатньо залишаються так, і результату ми не бачимо. Тобто з цією проблемою також потрібно звернутися до представників наших майбутніх політичних партій, щоб також вирішували цю проблему, тому що в нас і багато заходів проводиться, і по роздільному сміттю, і все в цьому плані, але все ж таки залишається ця проблема. Так, тому що певним чином вона не системно вирішується. Заходи проводяться, дійсно організації, громадські діячі займаються цим питанням, але до кінцевого результату, який необхідний якраз з боку влади, прийняття необхідних рішень, вони так і не приймаються. І, наприклад, таке, ну, достатньо просте питання, як збір небезпечних відходів, це лампи ртутні, термометри і так далі, досі це питання не вирішено. Хоча мені здається, що кожен розуміє, що це не такі фінансові витрати необхідні для вирішення такого питання. Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, вже хто найактивніше брав участь у цьому опитуванні? Є ось такі дані? Це молодь, похилі люди? І взагалі, можливо, є дані, скільки взагалі людей взяло участь в опитуванні? Ну, у нас взяло участь в опитуванні, по-моєму, наскільки активні більше, ніж 420 наші містяни? Респондентів. Ну, достатньо активно брали участь. Ну, і тут не лише в Фейсбуці я поширювала інформацію, а й в вайбер-групах, які я була долучена. От. Ну, я звернула увагу на те, що достатньо багато студентів взяло участь у опитуванні. А стосовно віку тих, хто активно приймав участь, ну, це, скоріш за все, від 18-ти. Ну, в більшості це взагалі, ну, так, 30-40, ну, 45, тобто це 45, така категорія, так. Найбільш активних на сьогодні членів нашого суспільства. І в більшості більше відсоток – це жінки. Ну, певно, так, найбільше їх турбують ці проблеми. Що
Так, зрозуміло. І про важливість вирішення екологічних проблем на рівні містом телефоном розповіла голова правління ресурсно-аналітичного центру «Суспільство і довкілля» Наталія Андрусевич. Давайте послухаємо, а потім продовжимо. Ми знаємо, що є в нас дуже забруднені міста, так, з поганим станом довкілля, є маленькі містечка, які більш чисті. І тут, звичайно, треба дивитися, які саме проблеми треба вирішувати. Однозначно є питання, які є актуальними для всіх. Наприклад, це питання сортування відходів, скорочення утворення сміття чи чисте повітря. Також останнім часом важливим стає питання переходу на відновлювальні джерела енергії, пов'язане з цим питання також енергоефективності. Багато міст теж мають проблеми з громадським транспортом, тому тут більше ми вже говоримо про комфорт з одного боку, з іншого боку, якщо це, крім брудний громадський транспорт, так, який має багато викидів, то це і погано для самого довкілля. Тому міста на своєму рівні, вони можуть вже робити багато речей, вони можуть це робити через місцеву політику, тобто коли йдеться про прийняття різних стратегій розвитку і включення туди екологічної складової, йдеться про розробку певних там секторальних чи політик, чи планів заходів. Наприклад, це може бути там план дій з адаптації міста до зміни клімату, чи там стратегія поводження міста з відходами. Тому вже міста можуть дивитися. І зараз, в принципі, такий гарний час, тому що перед місцевими виборами, так, мешканці стоять перед питанням, за кого голосувати на виборах. І, власне, такі зелені питання можуть стати також помічними в цій ситуації. З одного боку, для політиків, які хочуть залучити свій електорат, і якщо вони знають, що для мешканців міста є важливими питання екологічні, що вони потерпають від цих проблем, то вони можуть включати це в свою програму. З іншого боку, громадяни також повинні дивитися, що для них важливі якісь питання, наприклад, там, я не знаю, створення зелених міст в зоні чи в місті, чи вирішення якоїсь транспортної проблеми, так, наприклад, там дуже завантажений горками центр, і його можна там перекрити для автомобілів, то громадяни, мешканці міст теж можуть дивитися на політичні програми кандидатів, там, чи у мери, чи органи місцевого самоврядування, так, і вже обирати тоді відповідно політичну силу. Тому, в принципі, зараз такий гарний час активізувати роботу міст в напрямку такого зеленого переходу. А я нагадую, що це була голова правління ресурсно-аналітичного центру «Суспільство і довкілля» Наталія Андрусевич. І також пані Наталія називає однією з проблем – це сортування все ж таки сміття. Це, мабуть, стосується багатьох міст, не тільки Миколаєва. І також одним з таких питань є громадський транспорт. Так? Ну, на рахунок громадського транспорту, можна сказати, що в нашому місті приділяється достатня увага розвитку електротранспорту. Ну, от на останній час я бачила інформацію на сайті міськради про те, що придбали там або збираються придбати нові тролейбуси, угу. Та і тут питання ще залишається про розвиток велоінфраструктури, тому що те, що було заявлено кандидатами на посаду депутатів, на посаду мера в минулому році, вони пообіцяли, що буде розвиток інфраструктури. Ну, але за цей період, за 5 років, нічого не змінилося. Це факт і дуже, ну, це питання турбує з приводу того, що у нас є стратегічні документи для міста, як план сталої міської мобільності, дуже якісний документ, в якому теж є розвиток вело, але він досі не затверджений і не збираються поки що його ніхто затверджувати, не виносять на сесію міськради, теж невідомо з яких причин. Ну, тобто, це по транспорту, да? От те, так, що сказали, що на другому місці у нас відсутність велоінфраструктури, от своїм голосуванням в опитувальнику, угу, мешканці. От це конкретно те, що має вирішувати міська влада. От по першому питанню, забруднення водойм, те, що у нас дійсно дуже, дуже брудні річки, це, в принципі, от всі ці проблеми, які
є критичними, які виявлені критичними, це те, що бачать і відчувають на своєму здоров'ї, да, мешканці нашого міста. Забруднення водойм, ну, зрозуміло, що тут йде мова про те, що не лише Миколаїв забруднює річку, да? А це міста, які розташовані на всьому басейні там Південного Бугу, наприклад, да, або Інгулу. Тут уже питання стоїть, ну, в принципі, ми теж маємо створювати... Якесь комплексне має бути вирішення з іншими містами. На, і на державному рівні, да, мають бути екологічні норми вдосконалені, там, приведені до норм Євросоюзу. Але й ми маємо теж на рівні міста ставити очисні споруди, от які вже є певним рішенням. І плюс якась має бути інформаційна кампанія, просвітницька кампанія щодо заборони використання або, або якось обмежити використання засобів фосфатних, які, в принципі, є причиною того, що річка стає зеленою влітку, бо спочатку і до кінця осені, можна сказати. Зрозуміло. І ви говорили, що оцим опитуванням час нагадати нашим майбутнім політикам, ті, хто йдуть на вибори восени 2020 року, про якісь обіцянки, можливо, хто вже був, давав, ті, хто йдуть, щоб якось затвердили це в своїх програмах. Чи є у вас уже план, як ви будете співпрацювати із цими політиками, як це все буде відбуватись? Ну, складаємо листи зараз лідерам осередків політичних сил, які йдуть до міськради на виборах. І, ну, в принципі, будемо інформувати на сторінці, хто відповів, хто не відповів, про те, що зелений порядок денний треба взяти за основу в своїх передвиборчих програмах обов'язково. І, ну, я думаю, що прогресивні політики, які розуміють важливість і, в принципі, слідкують за тим, що відбувається в світі, вони включать кліматичну складову в передвиборчу програму. Тобто дебати ніякі не плануються між представниками різних політичних партій чи між учасниками, хто йде на вибори міського голови? Ну, ви знаєте, я не пропонувала, наприклад, зараз, не нагадувала про проведене опитування журналістам, які, наприклад, проводять от по понеділкам, да, там, по-моєму, є така, заснували таку програму зараз. В принципі, можна запропонувати, можливо, вони скористаються цими результатами опитування. Ну, але от конкретно, щоб був лист і чи буде відповідь від лідера політичної партії. Тобто це партії, все покладається на самосвідомість учасників виборчого процесу, так? Так, да. Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, Інно, на вашу думку, як можна поліпшити кліматичну політику міста? Ну, щодо кліматичної політики, щодо взагалі заходів з адаптації міста до змін клімату, то ми, до речі, це питання обговорювали і на різних заходах, в тому числі залученням науковців і залученням представників міськради в свій час. Але бачимо, що ми можемо спостерігати, що, в принципі, якраз адаптація до змін клімату ніяким чином у нас в місті не відбувається. Тобто, якраз ті питання, що стосуються якраз адаптації і, наприклад, зелені зони, так, навпаки, чомусь саме активісти ведуть боротьбу через суди з тими, хто намагається знищити такі осередки зелених зон, хоча вони у нас і так в недостатній кількості, відсотковому відсотках. Також те саме це питання велоінфраструктури, яке теж відповідає і питання адаптації до змін клімату. Тому що я вважаю, що це якраз, якщо інші проблеми, вони більш-менш відповідають іншим містам, то те, що у нас велоінфраструктуру майже, ну, на перше місце поставили миколаївці, це багато про що говорить і про те, що якесь таке розчарування зараз є в цього питання, тому що воно постійно говорилося, що це буде вирішуватися. Так? І я так розумію, що заходи, при тому, що є досить такі прості заходи, які впроваджуються в інших містах. Тут
в принципі, треба просто брати чиїсь досвід і нічого не вигадувати нового. І ці заходи, ну якось тут увага зараз до них не прикута, може певним чином через те, в якому часі ми живемо, так? Але з іншого боку, ми бачимо, що дійсно, ну ми бачимо зараз ці наслідки, які ми спостерігаємо цих змін клімату, і навіть до тих катаклізмів ні наше місто не готове. А що потрібно? Ви сказали, що не відбувається, да, адаптація. Що потрібно зробити для того, щоб все ж таки цей процес пішов? У нас навіть є план, як він називається правильно, план розвитку, там, де є... Дісталого, да? ПДСРК. Так, план дісталого економічного розвитку і клімату є. Да, там, тобто, в принципі, це прописано, це чому далі не відбувається, ну, тому що, знову-таки, на папері, щось уже на папері навіть відбувається, а немає конкретних заходів, які би впроваджували. От якось ми приходили там на зустріч, обговорювали це питання з міським головою, він нам сказав, дайте мені конкретні заходи, от які ви хочете, щоб вони тільки були такі простенькі, конкретні, щоб ми могли їх там, от скажіть, ми там зробимо це. Ну, тобто, таким чином вже ж ми не можемо вирішити цю проблему. Є план адаптації до змін клімату, там прописані низка цих заходів. Ну, знову таки, їх треба впроваджувати, коли йде ну, вже час впроваджувати, їх не впроваджують. Це те саме, як дійсно, виникає, так, в принципі, у нас є структура, яка відповідає за екологічний розвиток, скажімо так, міста, управління екології, да? От воно має лобіювати управління екології. Обласне. Воно в департаменті житлово-комунального господарства, так. Да. Угу. Воно, в принципі, відповідає за кліматичний розвиток нашого міста, кліматичну політику нашого міста. Але чомусь... Ну, яку роботу проводить воно, мені невідомо. Ви як громадська організація, не співпрацюєте з ними, не проводите ніяких різних заходів? Ну, ми зараз більше от з департаментом енергетики спілкуємося, тому що у нас більше у відновлюваній енергетиці от була адвокаційна така кампанія. От. До речі, от по зеленим зонам, те, чим займається якби, да, управління екології, ну, наскільки мені відомо, там колись там трапляються ці висадки дерев і так далі. Хочеться додати те, що в цьому опитувальнику ще, от, скажімо так, зелені зони, вони не ввійшли в критичні проблеми. Але в коментарях, там ще у нас була така окремо коментар для наших респондентів, вони зазначали, що дуже там було часто зазначено про зелені зони, про те, що таке варварське кронування дерев відбувається в місті, зараз за цим спостерігають, і дуже мешканці цим стурбовані питанням. Це кронування дерев і закладання плиткою газонів. Це також речі, які не можуть відбуватися. Департамент управління екології має контролювати ці процеси. Якщо є така структура, то і отримують за це гроші люди, то вони мають займатися цими питаннями. Я так вважаю. І буквально в нас залишається декілька хвилин, по хвилинки. Як зміна клімату пов'язана із повсякденним життям сучасного міста? Скажи. Будь ласка, Наталя. Ну, сучасним життям нашого міста, ну, напряму пов'язано, тому що ми всі відчуваємо на собі зміну клімату. І також було питання в опитувальнику. 87% респондентів сказали, що вони вважають зміну клімату актуальною. Тобто, ну, звісно, що в цьому опитуванні прийняли не всі жителі нашого міста, але найактивніші, да? І вони, от активна частка нашого суспільства, вона дійсно розуміє вже цю проблему. І ну, ця проблема, вона відображається на нашому здоров'ї, перш за все. Тому тут це є причина, от, щоб обрати причину поганого самопочуття людей влітку, зокрема. Влада повинна дбати про зелені зони, розширювати зелені зони, да?
що стосується теж забруднення атмосфери, теж одне з критичних питань. Це розвиток велоінфраструктури, також не займається. Тобто все те, що пов'язано із сучасним життям, так? Все, що ми відчуваємо на собі, все, що відображається на нашому здоров'ї. І тобто той крок, займатися. Що вже дійсно більше, набагато більше людей стали про це задумуватися, це великий плюс і крок вперед, але тепер черга за тим, щоб все-таки впроваджувати і реально реалізувати це так, все. Реалізовувати. Я вам дякую, час нашої передачі добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – кліматичні проблеми міста, які пріоритети. Експертки студії – це кандидатка технічних наук, доцентка кафедри екологічної хімії Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Інна Тимченко. Дякуємо вам, дякую. Інно. Та координаторка громадської організації «Місто Сонця» Наталія Ришкова. Дякуємо вам, Наталя. Дякуємо за запрошення. З вами була ведуча Ганна Стаднік, за операторським пультом Наталія Квашенко. Почуємось і, звичайно, побачимось. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».